У Дніпропетровській області до кінця року збудують 6 будинків сімейного типу. Про це заявив заступник голови ОДА Олег Кужман під час наради з питань реформи захисту дітей. Такі з'являться там, де мешкає найбільше дітей, які позбавлені батьківського піклування, або там, де є багатодітні сім'ї. Зокрема, у Дніпрі та Кривому Розі. Треба оптимізувати ті заклади, які сьогодні існують з радянського часу, з радянського. Це дуже великі приміщення, які треба втрачати, ну, які кошти втрачаються на їх утримання. А треба, щоб кошти йшли за дитиною, а не на будівлю або на пустуючу будівлю. У нас майже 9 тисяч дітей, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. 13 тисяч дітей з інвалідністю. Причому ця інвалідність більше всього пов'язана з розумовою відсталістю. Понад 75 тисяч дітей у нас мають порушення психофізичного розвитку, а це майже 15% від загальної кількості дітей.